Вітаю вас на каналі «Астрологія». Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про п'ятницю, 2 лютого. П'ятниця – день Венери. День, який завжди спонукає почуватися особливо. День передає відчуття радості та очікування вихідних. Цього дня підвищується сприйнятливість до всього прекрасного. Це найкращий день для покупок та зміцнення партнерських відносин, для відвідування музеїв та виставок, музичних заходів. Можна розслабитися та віддатися задоволенням. З давніх часів у наших предків цей день вважався днем, присвячений Великої Матері Макоші, покровительниці домашнього вогнища та шлюбів. Венера – це симпатії та антипатії, смаки, любов та задоволення, гармонія, чарівність, дружелюбність, романтичні відносини. Справи цього дня можна пов'язувати з покупками, витратами, культурними програмами, романтичними вечерями, грошовими операціями. Місяць у Скорпіоні дуже пристрасний і таємничий. Це позиція, яка надає цьому нічному небесному тілу особливої інтенсивності та глибини. Місяць символізує емоції, інтуїцію та підсвідомість, а Скорпіон – пристрасть, трансформацію та таємниці. Коли місяць знаходиться у знаку Скорпіона, це створює потенціал для емоційної глибини та інтригуючого магнетизму. Люди можуть бути дуже пристрасними, емоційно інтенсивними та глибоко проникливими. Все, що накопичувалося в підсвідомості, виходить на перший план. Пристрасть, ревнощі, агресія, жага влади, бажання перемоги. Цей час дозволяє легше пізнати глибини своєї душі, перевищити свої можливості через раптове перетворення, трансформацію, пробудження душі. Не намагайтеся приховати факти, але й не розкривайте всіх своїх планів. Не будьте надто напружені, не намагайтеся втілити секретні задуми. В цей день легше наважитися розпочати справи, що вимагають сміливості та рішучості. Місяць у Скорпіоні також може надати людям сильне почуття інтуїції, яке посилюється здатністю розумітися на глибинах людських душ. Емоційна підсвідома здатність може виявитися дуже потужною та впливовою. У той же час місяць у Скорпіоні може викликати емоційні турбулентності та глибоку тривогу. Люди можуть бути схильними до ревнощів, заздрощів і пригніченості. Однак, якщо навчитися справлятися з цими емоціями, то можна перенаправити свою внутрішню силу на позитивні зміни, трансформувати негатив в позитив і відродитися як птах Фенікс у новій якості. 22-й місячний день пов'язаний зі стійкістю, знаннями, книгами, світовими законами. Енергетика дня посилює розумові здібності, знання легко засвоюються. День – досягнення мети та осязання свого коріння. Інтуїція та інтелектуальні здібності посилюються, легко приходять нові ідеї та нестандартні вирішення застарілих питань. День сприятливий для будь-яких дій, якщо вони спрямовані на творіння. У вісні можна отримати откровення, відповіді на запитання. Сни бувають яскравими та можуть збуватися. Сьогодні краще бути зібраними, не лінуватися та твердо йти до досягнення поставленої мети. Аспекти дня стимулюють до швидкого прийняття рішень та швидкої їх реалізації через подолання надлишку почуттів та складності висловити свою любов, підозрілість, обережність та подолання невдоволення. В результаті можливо отримати збільшення доходів, але важлива працелюбність, бачення чіткої мети і планомірна реалізація. Так що дійте різними методами. Сьогодні особливий магічний день. Спробуйте різні напрямки та поєднуйте несумісне. Проявляйте оптимізм та серйозне ставлення до життя. Меркурій у гармонії з Нептуном сприятливо вплине на ділові питання. Інтуїція та уява допоможуть упоратися з будь-якими проблемами. Сьогодні добрі і ділові переговори і налагодження відносин із партнерами. День сприятливий для романтичних побачень, любовних зустрічей, проте контролюйте емоційний фон. У другій половині дня посилиться чутливість, чуйність, співчуття, дружелюбність. У справах установиться рівновага, у сім'ї мир та злагода, можливе одержання приємних подарунків. Тому трансформуйте негатив в позитив та приємної вам п'ятниці.
ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео, пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.